Вони – арт-об'єкти у місцевих дворах, їх використовують як квіткові клумби, з них роблять гойдалки. Для автомобільних шин – безліч застосувань. Та чи знають люди про вплив на довкілля та про правильну утилізацію покришок? Деталі у наступному сюжеті. Використання покришок для декору прибудинкових територій – розповсюджена практика у Дніпрі. Проте деякі жителі проти. Нещодавно на житломасиві Лівобережний один з мешканців гумові елементи благоустрою демонтував. Сусіди ініціативу підтримують. Мені лично внешній подобається, коли забор зроблений з шин. Лучше класичні дерев'яні. Шини викопав та склав у купу. Очільниця ОСББ Валентина Іванівна каже, чоловік більше переймався не екологічною проблемою. В екологічному департаменті міськради кажуть, аби покришки вивезли, жителі мають звернутися до районної адміністрації. І додають, що складати шини у дворах та використовувати їх як огорожу неправильно. Просто неба і особливо під сонячними променями гума виділяє канцерогени. А вони шкодять як довкіллю, так і здоров'ю людей. Щоб упорядкувати процес утилізації шин, сподіваються на прийняття в Україні закону про управління відходами. Шини є відходом, і за ці відходи, відповідно до європейського законодавства, сучасного, повинні відповідати ті, хто їх виробляє. Тому ми очікуємо після прийняття, що запрацює принцип «забруднювач платить». За словами адвоката Станіслава Ліфлянчика, наразі за неправильну утилізацію шин передбачена відповідальність і для юридичних, і для фізичних осіб. Якщо ми викидуємо сміття з вікна, будуть це шини або побутове якесь сміття і тому подібне, за це передбачена відповідальність, починаючи там від 340 до 1360 гривень. Якщо в нас є і підтвердиться факт забруднення забруднюючими там шкідливими речовинами землі або пошкодження здоров'я третіх осіб, і буде доведено певний зв'язок між діями особи і наслідками, то в такому випадку наступає навіть кримінальна відповідальність. Найбільш правильною, за словами спеціалістів, є утилізація шин на спеціалізованому заводі. Такий донедавна працював у Дніпрі. Покришки везли з місцевих автопідприємств та станцій шиномонтажу. Починається з гільйотини, там, де ціла шина дробиться на вот такі от куски. Потом эти куски резины загружаются в конвейер. Конвейер поднимает сырье в основной реактор. В основном реакторе происходит процесс пиролиза примерно там, полчаса 40 минут. Происходит процесс, и по итогу у нас получается жидкая фракция, это пиролизное масло, сыпучая фракция, это технический углерод, металлокорд и газ, который 50% идет на поддержание процесса пиролиза, 50% он сжигается в трубе и просто выбрасывается, то есть уже безвредное вещество. За словами співвласника заводу, така схема не шкодить довкіллю. Крім того, отримані в результаті переробки компоненти можна використовувати для виготовлення паливних брикетів або для гумового покриття на стадіонах. Тим засівають поля футбольні, вот эти новые, которые из них делают неответственные резинотехнические изделия, то есть им, грубо говоря, шини дают вторую жизнь. Это то, к чему, мне кажется, стоит стремиться. Завод з переробки шин у Дніпрі тимчасово не працює через скарги місцевих на неприємний запах. Власники шукають нове місце для ведення виробничої діяльності. Щороку в Україні з'являється майже 200 тисяч тонн відпрацьованих автомобільних покришок. Переробляють лише 10%. Решту залишають просто неба. Натомість у Європі переробляють понад 90% гумової одежини для колес. Коли така практика стане нормою в Україні, питання відкрите. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News. Телеканал «Відкритий».